Добрий вечір, шановні глядачі. Рада вітати вас у прямому ефірі на телеканалі СК1. Це програма «Відкрита студія». Я і ведуча Катерина Домс. Сьогодні я запрошую вас поговорити про особливих і сонячних дітей. Напередодні Міжнародного дня людей із синдромом Дауна, які відзначають в усьому світі 21 березня. Ми сьогодні з нашими гостями спробуємо з'ясувати, а як же живуть діти сонця? Які виклики сьогодні стоять перед їхніми батьками, а також спробуємо розвінчити ці міфи і стереотипи, які існують у суспільстві про людей із однією зайвою хромосомою. Сьогодні з нами Сніжана Кісішвілі, голова громадської організації «Діти Сонця». Доброго вечора. Добрий вечір. Рада бачити в нашій студії Ларису Попович, завідувачку обласного медико-генетичного центру, обласного перинатального центру. Вона приєднається буквально за декілька хвилин до нас. Також з нами Людмила Рибчинська, заступник голови громадської організації «Діти Сонця». Добре. Вітаю. Алла Шовцюк, лікар-методист Житомирської обласної психолого-медико-педагогічної консультації. Доброго вечора. Також я нагадую нашим глядачам, що ми, як завжди, працюємо у прямому ефірі, тож ви теж можете долучатися до нашої розмови, телефонувати або ж залишати свої коментарі на нашій сторінці у Facebook. Тож, щорічна всесвітня така акція, яка відбувається в усьому світі 21 березня. Розкажіть нам, будь ласка, більш детально, що ж це за акція, який символ цієї акції, тому що ви сьогодні завітали до нашої студії не з порожніми руками, а з такими різнокольоровими шкарпетками. Тож, розповідайте, суть акції, як до неї можуть долучитися. Суть акції полягає в тому, щоб привернути увагу до проблем людей з синдромом Дауна. І так неординарно вибрано символом цього флешмобу – це такі різнокольорові шкарпетки. Чому саме шкарпетки? Мабуть, тому, що це теж такий неординарний, незвичний аксесуар для нас усіх, як ми звикли бачити, чи то галстук, чи то шарфік, чи то косиночка. Тобто, да, людина одягла, і це все норма, і це все ми дивимося, це все так звично, гарно. І тут на вулицю виходять люди, у яких різнокольорові шкарпетки, то лі замість шарфіка, то лі на сумочці. І всі з таким якось подивом дивляться, чому саме ти вдів. І ось також, коли йдуть наші діти, чи йдуть люди з синдромом Дауна, на них теж дивляться з якимось таким поглядом, да, знову оцінюючи, а хто пішов, що пішов. Ну, різні погляди бувають. Хтось таким вже посучувствує, хтось пожаліє, хтось подивиться зверхньо або таким трохи поглядом. Але ось коли такі шкарпетки, то це дає людям відчути, що відчувають люди, діти з синдромом Дауна. Ось такі зверхні погляди, чи це будуть любі прискіпливі погляди, ось що відчувають в цей час ці люди. Ось така можливість цього відчути. Який вже рік поспіль житомиряни долучаються до всесвітнього флешмобу? Скільки вже років така ось акція? П'ятий рік. П'ятий рік. І наскільки активно відбувається цей процес? З рік у рік це починає все активно набирати силу і масштаб. Також люди звертаються, в цьому році були випадки навіть з інших містечок, саме Житомирської області, знайшовши наші координати у Фейсбуці. І це дуже приємно, тому що раніше ми більше пропонували, а зараз до нас вже приходять. І просять, щоб саме підтримати нас, і саме до 21 березня, і хочуть одягнути, хочуть сфотографуватися і виложити в соцмережах фотокарточку саме з кольоровими шкарпетками. Зазвичай наші зустрічі відбуваються безпосередньо 21 березня цього року. Ми зустрілися на 2 дні раніше, аби повідомити глядачам, житомирянам про цю кампанію, де і як можуть придбати ось ті шкарпетки. Як правило, це краще телефонувати, тому що не завжди ми знаходимося на Малій Бердичівській, 4, підлітковий клуб «Пролісок». Тому є координати у нас в Фейсбуці, або я можу озвучити телефони, за яким можна зателефонувати, заказати, і ми навіть іноді і відносимо замовлення. Мій номер телефона 097. 438-79-26 або 063-697-79-26.
6908. Це можна зателефонувати, і я вже тоді підбираю, бо в цьому році у нас навіть різні розміри, як дитячі, так і жіночі, і чоловічі, і різнокольорові. Дякую. Людмила, так, Лариса Попович долучилася до нас. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Аби закрити цю тему з інформаційною кампанією, хочу ще запитати, що взагалі в нашому місті, в нашій області, які ще, можливо, заходи будуть проходити, аби привернути увагу до цієї проблеми, ну не цієї проблеми, до людей, людей сонця. Пані Алла. Да. Пані Алла. Ну, по-перше, ну, я представляю таку просвітницьку, да, нашу сферу, і ми проводимо дуже багато там заходів. Ну, згідно, дітки відвідують обласну консультацію, можуть у нас пройти корекційно-розвиткове заняття. Зараз планується перебудова обласних і міських консультацій по всій Україні, і на базі них буде створюватися інклюзивний ресурсний центр. Тому от ми проводимо там на свято Пасхи, наприклад, свято мами, там 8 березня, чудовий Новий рік, ми робили свято Миколая, і запрошуємо спонсорів, і робимо для цих діток свято, тому що вони дуже позитивні, вони розвиваються, і я от вдячна там Богу, що ми так десь теж 5 років чи 7 назад в італійському проєкті по навчанню дітей з особливими потребами зустрілися з цією організацією, стали партнерами, і вже ми проводимо такі спільні заходи, запрошуємо один одного, от на такі святкові зустрічі робимо для дітей, співпрацюємо про проведення корекційно-розвиткових занять. І більше того, зараз, якщо відкриються ці центри інклюзивно-ресурсних, дітки, які знаходяться на інклюзивній формі навчання, зможуть відвідувати ці центри і проходити там безкоштовні навчання. Тому ми плануємо продовжувати таку роботу і якби співпрацювати з нашою чудовою організацією «Діти Сонця». Ще хочу сказати, що за підтримки міської ради Житомирської 21 березня на Михайлівській буде проведена така акція, присвячена 20 дню синдрому, Міжнародному дню людей з синдромом Дауна. Буде фотосушка. Буде вивішений фотопроект, фотосесія така, можна буде сфотографуватись, подивитися фотографії попередніх наших проєктів. Ну, там вже вони також небайдужі житомиряни, це там кафе, які є на Михайлівській, вони виявили бажання пригостити наших дітей солодощами. Буде така розвиваюча, ну, розвлекательна програма для дітей. Також запрошуємо, будь ласка, приходьте, приєднуйтесь, приходьте підтримати нас. Також там можна буде теж собі на пам'ять взяти, купити такі шкарпетки, цим самим підтримуючи нашу організацію, і кошти яких підуть на навчальні проекти, на навчальні заходи, які проходять у нас. Угу. Ваші... На годину 30, ти забула сказати. На час 13.30, так. Угу. Такі мероприятия у нас буде. Угу. Ваша громадська організація, яку ви очолюєте, «Діти Сонця», 16 березня, вона відсвяткувала свій шостий день народження. Якщо не помиляюся, розкажіть, будь ласка, більш детально про вашу організацію, чим вона займається і яку кількість дітей охоплює. Наша організація займається інформаційним таким, як кажуть, порталом для батьків. Це якби ми можемо поділитися своїм материнським досвідом, як займатися з дітками, як з ними співпрацювати. І займається також вона розвитковими заняттями. Як кажуть, з кожним роком у нас більше і більше якихось розвиткових занять. На сьогоднішній день у нас є робота з логопедом, робота з корекційним педагогом, робота з психологом, арт-терапевтом, музикальним вчителем та хореографія. От у нас такий великий масштаб уже. Це перше. І, як правило, ми не можемо всіх охопити не за того, що ми не хочемо, а за того, що не всі бажають, ну, якби так, плідно працювати, як працюємо ми. Тому що півдня свого життя, як кажуть, кожних півдня свого життя ми проводимо саме в організації. Першу половину дня, як правило, це дитячі садки,
інклюзія, школи інклюзія, а потім ми йдемо до себе в свій рідний дім, де ми можемо згуртуватися, де ми можемо поділитися своїми бідами, кого і що наболівше, і також розвивати далі своїх дітей. Те, що не все може охопити школа, охоплюємо ми. І це дає змогу якби здружуватися. На сьогоднішній день у нас в організації більше 20 сімей. Це не тільки діти з синдромом Дауна, а також з іншими генетичними вадами. Ну, ми охоплюємо всіх, хто бажає розвивати своїх дітей. Взагалі, це саме цих 20 дітей, які постійно ходять на заняття. Це три групи вікових, це діти від 10-11 років, це діти 6-8 років і діти до 5 років. Це три вікові групи, які постійно ходять на ці заняття періодично, тобто три рази на тиждень. І, а так, взагалі, у нас, крім цього, ще теж багато батьків, які хочуть приїхати, які хочуть отримати там спілкування, але, на жаль, не у всіх виходить, тому ми більше спілкуємось уже по телефону, або вже, якби, коли вони там раз в місяць чи два рази в місяць можуть заїхати, взяти якісь рекомендації і вже там щось вдома працювати. Спасибі. Зараз так трішки хочу відійти від теми, ну не відійти від теми, від цього питання, звернутися до нашого генетика, так? Генетика управління, да, позаштатного обласного генетика. Пані Ларисо, взагалі мета сьогоднішнього нашого ефіру – показати людям і вкотре наголосити на тому, що ми всі люди, ми всі рівні, ми всі звичайні люди, і коли ми говоримо про дітей, про людей із синдромом Дауна, це, ну, якби, ніхто від цього не застрахований, так? Що це не може отакі, ми хочемо сьогодні, можливо, дещо так розвінчити певні стереотипи, міфи, які, на жаль, сьогодні існують в суспільстві. І тому хочу почати ось саме з того, як часто народжуються діти із синдромом Дауна, і чи є якісь причини цьому, що може це спровокувати? Дивіться, на рахунок того, як часто народжуються діти, вони, в принципі, по всьому світі, і тут ви праві, що від цього ніхто не може бути застереженим. Частота народження таких дітей складає на сьогоднішній день приблизно один випадок на 700 новонароджених. Тобто це достатньо така висока частота народження. Приблизно десь 0,14% дітей народжуються щороку, порівняння з такою частотою народжується. Причинами виникнення такої патології чомусь думаю, що це спадковий фактор. Насправді тут спадковий фактор відіграє всього 2% випадків, коли батьки можуть бути носіями якихось транслокацій, які передадуться нащадкам. В всіх інших випадках це, на жаль, середовищні фактори, умови праці, перенесені якісь вірусні інфекції або навіть незвичайні звичайні інфекції напередодні або в ранні терміни вагітності, прийом лікарських препаратів, рентгенівські знімки за 3 місяці до передбачуваної вагітності теж можуть бути пусковим, як одним із факторів виникнення такої патології. Ми всі звикли думати, що тільки у жінок з віком частота народження таких дітей збільшується. Але я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день така достатньо висока поінформованість населення, і жінки, які в віці стикаються з вагітністю, вони якось упереджені, тобто вони насторожені на момент народження такої дитини. Але ж найбільша маса народження таких дітей припадає саме на вік жінок зовсім молодого – 25-35 років, 32 роки. І тут якби віковий компонент уже не працює. Тут якраз важкі навантаження на роботі, прийоми якихось лікарських препаратів, хронічні захворювання, які теж дають порушення, тому що людина лікується, отримує якісь медикаменти, і це все має свої негативні наслідки. Ну і плюс умови праці. Не мені вам розказувати, що, скажімо, і така, здавалось би, банальна професія водія,
вона має свої частота народження дітей з хромосомними патологіями, з різними, не тільки з синдромом Дауна, з різними. У таких сім'ях вище, ніж в загальній популяції. Тому газоелектрозварювальники, люди, які сидять постійно за електро, якимись там інструментами працюють, вони всі мають порушення або сперматогенезу, дозрівання чоловічих статевих клітин, або жіночих, які в свою чергу приведуть до ось такої ситуації. Якщо ми говоримо про динаміку, про статистику, як вона змінювалася, змінюється? Ну, приблизно випадки, частота народження дітей із року в рік особливо не міняється. Десь в середньому, в минулому році, в 16-му році, у нас народилося 20 дітей з синдромом Дауна, в 17-му році у нас народилося 15 дітей, 14 дітей з синдромом Дауна. Крім цього, є і інші хромосомні захворювання, з якими народжуються діти. На сьогоднішній день ми нарешті за допомогою наших районних фахівців звели докупи кількість дітей в області з синдромом Дауна. Це принаймні ті, які пройшли через медико-генетичну консультацію, яку ми можемо сьогодні говорити. На сьогоднішній день 179 дітей в області. З них 17 випадків зареєстровано в минулому році, в 17-му. Це ми говоримо до 18 років. Так, так, ми говоримо до 18 років. І 35 хворих у нас в селі тільки, на жаль, на обліку, це ті, які в віці старше 18 років. Я хочу сказати, що таких хворих, напевне, трохи більше, тому що в свій час вони всі проходили психіатричне консультування, оформляли інвалідність з розумовою відсталістю, і, відповідно, в районах вони ведуться, як діти з розумовою відсталістю. На той час, як насправді причиною такої ситуації може бути наявність даного синдрому у дітей. Я вам хочу сказати, що в медицині пішли на сьогоднішній день трохи вперед, і ситуація з хворими таки з синдромом Дауна трохи краща, ніж та, яка була 10 років назад, а тим більше і я вже працюю 18 років лікарем генетики, можу порівняти навіть те, що було 18 років тому, і те, що є сьогодні. І про ті питання, які піднімаються в медицині сьогодні, про раннє виявлення вад розвитку, про раннє втручання, яке в свою чергу дає можливість соціально адаптуватися, отримати кращу медичну допомогу і при вадах серця, і при вадах слуху, які супутні до цієї патології. Який відсоток жінок, скільки там жінок, коли дізнаються, що мають на ранній стадії вагітності, що мають патологію, приймають рішення перервати вагітність? Я вам в відсотках не берусь сказати, скажу вам так. Приблизно 1-2 випадки жінок, яким пренатально, тобто до 20 тижнів встановлено діагноз синдром Дауна, зберігають вагітність. Така статистика не постійно. Скажімо, в минулому році це було 2 випадки, не в минулому, в позаминулому. В минулому 1 випадок, в позаминулому це було 2 випадки. До цього кілька років взагалі в нас не було сімей, які хотіли зберегти таку вагітність. Ну, тобто немає такої закономірності, з якої сім'ї залишають дітей в сім'ї. Вже коли дитина народилася, то статистика на сьогоднішній день дещо краща, ніж та, яка була років 5 назад і ще більше. Тому що більшість сімей залишають цих дітей в сім'ях і починають про них піклуватися, як про звичайних дітей. І я вже сказала, що десь у 2015 році був прийнятий наказ Міністерства охорони здоров'я, подання медичної допомоги дітям з синдромом Дауна. В свою чергу ми на місцях розробили локальні протоколи на його основі. І методика спостереження таким чином побудована, що вчасно виявити проблеми з слухом, вчасно виявити ендокринологічну проблему, вади серця, які дають гіпоксичні стани, і в свою чергу і діти починають відставати в психомоторному розвитку. І коли ці стани тим вчасно починають коригуватися, то на сьогоднішній день ми маємо тих дітей, які йдуть на загальних засадах загальноосвітні школи,
Да, дехто з них має інклюзивну форму навчання, і індивідуальну, і навчання на дому в залежності від того, яка симптоматика у цих дітей. Але, тим не менше, ми сьогодні частіше стикаємося тим, що ще 10 років про те, що дитина ходить в загальноосвітню школу, ніхто не говорив. У нас в студії пані Сніжана і пані Людмила, мами, які виховують дітей сонця. Розкажіть, будь ласка, давайте, пані Людмила, почнімо з вас. У вас хлопчик, так? Скільки йому рочків, як його звати? Його звати Іван, йому 10 років. Зараз ми навчаємося в 2-му Д-класі 16-ї школи за інклюзивною формою навчання. Чи знали ви, що, будучи вагітною, що у вас буде особливе дитинка? Ні, я не була попереджена. Ви не проходили обстеження, не робили ОСД? Тоді якісь обстеження проходили, це були саме мінімальні обстеження. І, в принципі, таких конкретних попереджень у мене не було. Тобто, на жаль, це був для мене сюрприз. Це якраз той фактор, як ви кажете, що віковий фактор не настороженості абсолютно, тому що будь у вас віковий фактор, ви би, можливо, кинулись і щось обстежуватись більш частіше. Ні, були моменти. Були моменти, я звертала за допомогою, ну, тобто я питала по поводу деяких моїх моментів, так як я сама медпрацівник, я звернула увагу на деякі. Але поспілкувавши на той момент з двома якби лікарями, жодний з них мене не попередив зробити щось ще. Тобто вони сказали, не звертайте увагу, у вас все нормально. Ну, все нормально, то нормально, все так воно закінчилось. Хоча там було дуже багато аспектів і можна було деякі моменти коригувати. Наприклад, у моєї дитини 5 років серця. Про це, наприклад, мені не було сказано. Хоча по УЗІ було попереджено, і я звертала на це увагу. Тобто щось не те було написано, але ніхто не попередив, сказали, що все нормально. А коли вже дитина народилась, тоді вже було сказано, що да, є порок, але який ми не знаємо, треба їхати в Київ. І тоді ж в Києві мені конкретно сказали, який. Проїхавши всі 3 інститути, які у нас в Києві є. Ну, кожному інституту був свій діагноз. 3 різних діагноза. І операцію ми робили саме вже якби такому платному, на той момент частному центрі серця. Оце він мені виявив уже наш порок серця. Як зараз почувається Ваня? І ви вирішили для себе, що з 1 класу дитина піде у загальноосвітню школу, звичайну школу? Це не було таким рішенням. Це вже завдяки тому, що ми рухаємо цей процес. Це перший момент. Другий момент, так як у мого сина є не тільки генетична проблема, а є ще проблема в опорно-руховому апараті. Ми дуже важко пересуваємося. І мені, я кажу, дячна Богу, що нарешті можна було здати в ту школу, яка найближче біля дому. Тому що дуже важко, навіть хоч наша школа близенько біля дому, дуже важко нам туди добиратися. Це є в нього така проблема. З цією проблемою ми ще не можемо ніяк рішити питання, тому що якби це та проблема, нема дійсно такого правильного медичного раннього втручання. І це упущено було. Я не можу сказати з моєї боку чи з боку лікарів, тому що, як кажуть, об'їздивши пів Україну і проконсультувавшись у стількох ортопедів, ніхто конкретно не може мені сказати причину, що робити далі. Поки я не можу нічого сказати, якби зараз я проконсультувала з одним ортопедом, мені сказано на півроку там певні процедури, побачимо, що буде далі. Але на сьогоднішній день це дисплазія сполучної тканини, і це за собою тягне не тільки проблеми в ортопедичному, а і проблема моторики. І ми не можемо писати. Ми надіємося, що ми навчимося писати. А тут уже пішла школа мені на зустріч, і для нас вирішили, що ми будемо не писати, а друкувати. Я дякую школі, що вона пішла на зустріч, і моя школа придбала саме для моєї дитини ноутбук, і він на уроках не пише, а друкує. І пішов процес краще навчання. Він один такий, він в інклюзивному класі навчається, за ним окремо закріплений асистент який? Ну, він потребує дуже постійної такої допомоги, підтримки. У нього зараз окрема парта, це теж завдячуючи школьній активності такої. Школа активно займається розвитком моєї дитини, я дуже вдячна.
за таку роботу. Ну і співпраця. Як вам живеться у нашому суспільстві? Чи готове наше суспільство до... Є багато проблем. Якщо чесно, то важко. Сама проблема головна – це доступність. У нас її майже немає. Взагалі. Навіть доступності до любого. Саме найбільша проблема – це транспортна доступність. Дуже важко, наприклад, саме моїй дитині вибиратися на ці ступеньки наших тролейбусів, наших маршрутних машин. І це найважче для нас. Ми, як кажуть, долаємо перешкоди дуже важко. Це дуже важко. І в школі мій клас знаходиться на третьому поверсі. Так як я дуже люблю нашу вчительку, я згодна викарабкуватися на цей третій поверх. І було б дуже добре, якби і в школі були якісь певні зміни. Але ми над цим працюємо, будемо надіятися, що туалети зміняться, тому що туалети теж недоступні нашим дітям. Тобто перший поверх ще зроблено, а далі ні. Це треба, щоб було на всіх поверхах. Ну, це було б і не тільки для нашої дитини, а для дітей, які мають інші теж проблеми. Проблеми з ДЦП – це теж важко добиратися до таких місць. Що у нас виходить по факту? Що якби інклюзивна освіта з цього року як обов'язково запроваджується, але поки умов ще не створили у наших навчальних закладах? Хочу пояснити. Якщо взяти 2010 рік, то тільки в Україні з канадським проєктом розпочалося інклюзивна форма навчання. І в Житомирській області пішло всього 4 дитини. От рахуйте, 2010, а сьогодні 2018, і вже 400 дітей. Тільки гроші, от тільки законодавство, навча база підтягнулася от нещодавно. Тому важко, по-перше, треба мати базу, скільки дітей буде. І для цього діти приходили на обласну психолого-медико-педагогічну консультацію, проходили обстеження, їм визначали програму і форму навчання. Після цього, значить, мами приходять в клас, в управління освіти, до директора школи, і не знає там управління освіти, в якій школі буде ця інклюзивна форма навчання. Тому що раніше були опорні школи, Житомир починав з школи Всесвіт Україно-Італійської, і школи Сяйво, це приватні тільки школи. От, а тепер треба планувати. І слава, дякуючи Богу і цим депутатам, які пройшли законодавчий цей процес, і тепер 23 тисячі виділяється на кожну дитину. Із них 30% йде на матеріально-технічну базу. Якщо в школу піде, наприклад, не одна дитина, так, а 10 – це вже будуть кошти, за які можна робити пантуси, туалетні кімнати і так далі. Тобто процес рухається, уже назад ми не підемо, від індивідуальної форми батьки відмовляються, і тільки лікарі зараз дають самим важким так, діткам, які мають епілепсію, там, наприклад, не можуть рухатися, щось сталося, інші всі стараються вибирати інклюзивну форму навчання. Тому я думаю, що питання кадрового, да? Тому що треба навчити новий персонал по світогляду, по там книжки, базу. І я думаю, що батьки нам допоможуть. Тому що у нас такі батьки, я хочу їх похвалити, що їдуть спеціалісти на конференцію в Київ, і наші громадські організації і батьки їдуть поряд з нами. І спеціалістам буде соромно, якщо наші батьки будуть знати більше, ніж спеціалісти. Тому вони нас надихають, да? Рухатися швидше і старатися для цих дітей робити більше. Про цих батьків і про можливості дітей сонця поговоримо після реклами. Дочекайтеся, НСК 1. Добрий вечір усім, хто приєднався. Це відкрита студія, прямий ефір. І сьогодні ми говоримо про особливих дітей, яких за округлі личка та відкритість називають сонячними. У нас сьогодні в студії фахівці та мами таких діток. І, зокрема, пані Сніжана. Ви також виховуєте таку донечку. У вас, донечка. Як її звати, скільки її рочків, розкажіть. Вероніка, їй 10,5 років. Вона навчається в 4 класі Черняхівської гімназії на інклюзивному навчанні. Також вона знаходиться з асистентом, також як і Ваня, звізда класу. Є всякі, але я дуже рада, що вона входить в звичайну школу, звичайний клас. Діти дійсно її
люблять, вона любить школу, їй подобається вчитися. Я не скажу, що все так гладко, що все так вона хоче, тому що в неї є свій характер, але школа дає так багато чого їй того, що я хотіла би бачити. Ну, ви знаєте, для мене головне, щоб дитина була соціалізована. Читати, писати, вона йшла в школу, вже вміла читати, знала букви. Писати вона зараз пише, але це в неї не найулюбленіший предмет, тому що не любить вона писати. Їй подобається математика, тому що можна взяти калькулятор, і по ньому можна гарно рахувати. Це ми діло любимо. І більшість її таке улюблене заняття – це співати. Угу. Вона б співала день і ніч, вона знає море пісень. Угу. Так, може, це майбутня співачка? Ніхто не сумнівається. У нас вони співають, вони взагалі люблять співати. Зараз ми готуємося до фестивалів, які будуть проходити в Житомирі чи в Україні. І вони співають, танцюють. І коли ми в них уже просимо, там, давайте под плюсовку самі мовчить, і нехай там співають вже артисти там уже на... Ні, вони самі співають і хочуть всі співати голосніше. Mm-hmm. Тобто це у нас дуже гарно виходить. Це ще раз доводить те, що діти сонця, вони такі ж, як і звичайні, як і всі діти, які і радіють, і сміються, і плачуть, і мріють, і вони також, просто їм потрібно трішки більше уваги, трішки більше підтримки, трішки більше доброти. Я пропоную зараз переглянути відео про цих таких особливих діток. Вони особливі, не такі, як інші, але це не означає, що вони гірші. Вони не вміють ображатися, просто не вміють, вони не знають, як це. Потрібна наша увага більше, ніж звичайним дітям. Вони, як ніхто, вміють дарувати любов і свою підтримку. Це відкрита студія, прямий ефір, говоримо про дітей сонця. Не можу не згадати про те, що є люди з синдромом Дауна, талановиті, успішні, відомі. Зокрема, 19-річний житель Луцька Богдан Кравчук став першою в Україні людиною з синдромом Дауна, котра вступила до університету. Також таке ім'я, як актриси Джеймі Брюер, художник Раймонд Ху, 20-річна австралійка Маделін Стюар дебютувала на великому подіумі в ролі моделі, її моделі. Чи є у нас такі ось приклади успішних, можливо, житомирян, ви знаєте, вам відомі, які досягли успіху впевнено в якійсь там сфері? У нас є Катя Кудрявцева, це олімпійська чемпіонка спеціальної олімпіади. Вона вже давно займається таким спортом. Разом її батько, це її тренер. І батьки створили теж в свій час організацію «Сімейний клуб спеціальної олімпіади».
і Катя виграє золоті медалі для України на спеціальній олімпіаді. Ще ось у свій час теж був на спеціальній олімпіаді спортсмен, представляв Житомир Саша Чумаков. На жаль, він по стану здоров'я, ну, вже не плаває, але він займався плаванням, теж представляв цю. Ну, поки так, у Житомирі більше такого, на жаль, не знаємо. Але сподіваємося, що скоро появляться нові таланти, нові спортсмени, нові олімпійці, що все-таки це буде, ми до цього йдемо. І нові будуть відомі, да, нові, да, імена. Трішки хочу ще повернутися до інклюзії, про яку ми вже зачепили в першій частині нашої програми. Таке одне з останніх опитувань, що більшість українських шкіл не беруть дітей з синдромом Дауна, бо вважають, що їм не місце в звичайній школі або через брак спеціальних педагогів. Експерти зауважують, сьогодні 80% дітей з синдромом Дауна лишаються в сім'ях. Чи можете ви підтвердити, можливо, ці цифри? Ну, тому що ви ж в організації, ви спілкуєтеся з іншими мамами. Ви для своїх дітей обрали інклюзивну освіту, але ж є такі, що все ж таки, да, залишають вибирають дітей. Вибирають спеціальну освіту в інтернати, тому що все-таки бояться ще батьки віддати дітей в звичайні школи. Ще немає такого, якби, підтримки, немає ще цієї бази, що дійсно казала Алла Миколаївна, що дитина вже буде готова. Але, на щастя, зараз створюються нові ці. Житомир іде як пілотний проєкт в Україні, Житомирська область, яка вперше і найперше буде впроваджувати вже таку масову інклюзію, інклюзивно-ресурсні центри, де будуть отримувати допомогу діти з особливими освітніми потребами. І батькам, звичайно, треба якось вже переступати вже через той страх, який є, тому що якщо ми будемо ховати... Є, зараз. Є. Ну, тобто ці цифри, що 80% по Україні? Майже так. Так воно є? Майже так, тому що навіть ось у нас в організації не всі батьки згодні віддати були дітей на інклюзію. У нас було, що вони до останнього боялися, але потім, коли вони вже все-таки ця дитина йшла до школи чи до садочку, вони набагато задоволені. І скажу, що по області, звичайно, є проблеми. Є у нас такі проблемні райони по інклюзії. Це і Коростень, це і Новоград-Волинський, тому що там дійсно є проблеми з прийняттям таких дітей в школи і таких дітей в садочки. І ось нещодавно голова нашої обласної адміністрації Юргундич мав зустріч з президентами шкіл області, і були ось, зокрема, Новоград-Волинські школи. І для них був, звичайно, шок, що люди, які вийдуть з інтернатів, які будуть мати якісь вади, в тому числі синдром Дауна, будуть навчатися в звичайних школах. І це все говорить не від того, що не хочуть прийняти. Це іде незнання того, що ці діти, ці люди, вони так само можуть навчатися і так само можуть і хочуть бути в цьому соціумі, але незнання того, що завжди їх ховали, що завжди говорили якісь такі більш, що вони не навчувані, що вони не зможуть навчатися. І якось оці такі зверхні ці всі погляди приводило до того, що ці діти дійсно були ізольовані. І тому треба виходити уже в громаду, показувати, що ми є і що ми достойні теж жити достойно, приймати – це саме головне. І ось знову ж вертаюсь до того, що ця акція «Lost of Socks», яка буде проходити 21 березня, вона і спрямована на те, щоб привернути увагу до проблем людей з синдромом Дауна, щоб сприймали нас і поважали нашу думку, наших дітей, наших молодих людей, які теж хочуть і вчитися, і працювати, і бути корисними. І це, мені здається, саме головне. Так, додати. Ну, у нас в Україні нещодавно навчали дітей за рівнем інтелекту. І там, де ще була мережа садочків, груп компенсуючого типу, там батьки вигравали, тому що вони відводили в садочок, або в логопедичній, або в групі для дітей ЗПР, навчали таких дітей. Але якщо мережа, наприклад, 105 груп в місті Житомирі і гарні фахівці, а по області всього 105 груп –
на всю область. І, наприклад, в Баранівці в районі жодної групи, в Черніхові одна група логопедична, і не могли. А тут головне раннє втручання. Якщо мами з 3 років, з 2 починають працювати, є гарні дуже результати. І вони тоді виходять, що вони можуть дійсно навчатися там в загальноосвітній школі, там за програмою ЗПР, трошечки полегшеною, або навіть ЗОШ з якимсь, враховуючи індивідуальні особливості. А зрозуміло, якщо дитина сиділа вдома до 6-7 років, і тут вона приходить в школу, то було зручніше батькам, лікарі виставляли розумову відсталість, так, ну, простіше і так далі, і по тому стану, в якому була дитина. І тому вони віддавали в спеціальні школи, тому що там гарні фахівці, розумієте? За 70 років в Радянському Союзі вже наука дефектологія, всі по нозології, гарні фахівці, в школі годують цілий день і так далі. І це було зручно, і теж були повні, ну, певні результати, гарні результати. Але тут у нас інклюзія в чому полягає, що дитина вчиться за місцем проживання. Навіщо їхати в Черніхові, нема такої школи, там, наприклад, в Баранівці нема, в Олевську нема, куди їхати в Житомир чи в Любар і віддавати дитину. І це головне. І тому, коли ми от з Сніжаною були, да, в місті Болоня, і ми побачили, дитина з тяжкої розумової відсталості, Ізабелла, і в школі навчалася на інклюзивній формі навчання. У нас такі дітки перебувають в будинках соцзахисту, за ними тільки наглядають. А вони цією Ізабеллою вчили здорових дітей і здорових батьків бути толерантними. Mm-hmm. Тобто перше, що ми повинні, це змінити світогляд, змінити самих батьків, щоб, от, як сказала Сніжана, не боятися, дати ранню діагностику і корекцію, і тоді вони зможуть піти із теж з певними фахівцями у школі згідно індивідуальних можливостей вже навчатися. Чи готове наше суспільство, чи готові батьки, діти навчатися разом з такими дітками? Ось як прийняли вашу дитину? Як поставилися до неї однокласники? Як сприймали? Якось адаптувався Ванечка до в цей клас? Ну, моя дитина просто неймовірно комунікабельна. І коли ми пішли в звичайну школу, він став ще більше комунікабельним. Тобто в нього вже аж через верти комунікабельний. Нам повезло так, як першу чергу. Нас прийняв вчитель. Це дуже важливо, коли вчитель прийме дитину. Коли вчитель зрозуміє, що цій дитині треба якась певна допомога і буде співпрацювати. В моєму випадку співпрацювали зі мною. Також дуже теж дуже важливо, щоб прийняв асистент вчителя, щоб він зрозумів, яка потрібна допомога, і допомогти цій дитині в тому чи інших проблемах. І у мене, наприклад, мені якби повезло, у мене команда – вчитель, асистент, логопед. І плюс я. Я співпрацюю з вчителями, максимально чим можу, їм допомагаю, розповідаю про особливості своєї дитини, тобто, щоб вони знали, в яких випадках що робити. Да, ми ходимо дуже цікавенько, всі на нас дивляться по школі, нас знають всі в школі, таких якісь проблем не було, не можу сказати. Якби прийняли. Я не можу сказати, що буде далі, тому що в начальних таких перших, другий, третій, четвертий клас це якби легше йде. Потім буде трошки, я думаю, важче, але я думаю, що ми поборемо якісь моменти. Я в це вірю, тому що школа біля будинку – це саме головне. І ще один момент. Краще було в першому класі, так, да, було краще. Найважча проблема – це мова, спілкування. Але завдяки звичайній школі моя дитина стала краще спілкуватися, більше спілкуватися, більш відкритіше. Вона може з усіма спілкуватися на рівні як з дітками, так і з дорослими. Ну, це дуже важливо. Угу. Я не можу сказати, що... Хоча я теж дуже боялася. Я боялася, саме головне, це жорстокості. По відношенню моєї дитини поки нема жорстокості. Я надіюся, не буде. Як подолали цей страх? Що би порадили тим батькам, які сьогодні вагаються, які все ж таки приймають рішення на користь того, щоб залишити дитину там або ж в інтернаті? Ну, саме головне – це співпрацювати з вчителями, з директором школи, запрошувати. Наприклад, в цьому році ми запросили організацію «Емаус», яка провела бесіду з п'ятикласниками. На наступний рік я планую провести ще більш масштабнішу цю бесіду, щоб вся школа була, і навіть батьків запросити, бо дуже важливо, щоб і батьки чули цю інформацію, як, якби,
толерантне відношення було до любих дітей з різними нозологіями. Тому що були, знаю особисто, що такі випадки, коли батьки відмовлялися, бо ж вони забирали свою дитину з класу. І це теж є важливо, щоб така, можливо, робота там педагога так проводиться з батьками, щоб батьки відповідно в цьому вчили своїх дітей, пояснювали їм такі речі. Цю роботу треба проводити. Як батьки, так і педагоги, вони мають працювати в команді. Для мене це таке найлюбленіше слово – це команда. Коли є команда, тоді буде яка співпраця і все остальне. Батькам треба теж співпрацювати, не замикатися, допомагати. Це саме основне. І спеціалістам теж треба допомога. Не всі знають, як працювати і які особливості кожної дитини, вони різні. Як пристосовуються випускники шкіл до життя? Куди вони йдуть? Куди йдуть навчатися? Чим вони подальшому займаються? Наприклад, ми знаємо, що в європейських країнах люди з синдромом Дауна часто працюють офіціантами або ж в бібліотеках. Як відбувається у нас? На жаль, ще поки ніяк. У нас це в Україні дуже болюче питання, тому що до 18, якщо діти десь задіяні, може бути школа там чи ще якийсь реабілітаційний центр. Після 18 років, на жаль, ще поки що для молоді з синдромом Дауна немає нічого. Це все залишається поки на рівні громадських організацій чи таких. У нас навіть немає реабілітаційного центру якогось, який би приймав би молодь і надавав би якісь їм послуги. Тому це все поки на плечах батьків і громадськості. А хотіла б сказати, сприйняття ось наших цих дітей, щоб не боятися. Це все у нас в головах. І я, коли свою дитину віддавала до першого класу, я не боялася і я, наоборот, хотіла. Тому що такі діти, коли вони є в класі, вони дійсно вчать уже оточуючих бути добрішими, бути уважнішими. І якщо ми, батьки, будемо ховати наших дітей, тримати їх у цьому інкубаторі, як то кажуть, да, нікуди не випускають, щоб хтось не обідав, щоб хтось ніде там дитину не пхнув, щось поганого не сказав, ми, здається, цим самим самі шкодимо своїм же дітям. Тому що чому звичайні нормотипові діти, вони мають жити в цьому світі, жорстокий він, добрий він до цього всього, але ми, якщо ми маємо вчити своїми дітьми, своїм якби виходом цей же соціум, маємо вчити людей бути добрішими. А я рахую, що моя дитина має знати і добрі сторони, і жорстокі сторони. Тобто бути готовою до всього. Спасибі. Маємо дзвінок. Глядач телефонує. Алло, ви в ефірі. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Представтесь, будь ласка, ваше питання. Татьяна, я бы хотела уточнить немножечко вопрос по поводу инклюзивного обучения. Я понимаю, что здесь идет передача конкретно связанная с детьми с болезнью Дауна. Вот. Но дело в том, что на инклюзивное обучение идут же не только дети с болезнью Дауна, идут и дети другие. Насколько в классе человек рассчитано инклюзивное обучение? То есть, насколько мне известно, более 2-3 человек – это максимум. На 20 человек класса можно рассчитывать, чтобы было, будем говорить, не полноценное, хотя бы 50-процентное обучение. Может быть, инклюзивное обучение, я понимаю, что мы в пилотном проекте, ну, подобное, но и родителям, и учителям, и детям в первую очередь было бы намного комфортнее, может быть, если были бы маленькие классы при того же инклюзивное обучение при массовой школе. Потому что для того, чтобы обучать ребенка с какими-то потребами, с ним должно работать несколько человек сразу, а не просто посадить, и чтобы с ним сидела там учительница или не знаю кто рядом. Тогда будет эффект. Так, по крайней мере, делаются в европейских странах. Понимаете? Тогда к детям дети относятся, кстати, неплохо. Пока начальные классы все более-менее идет. Проблемы потом. Потому что этим детям нужно чему-то научиться и приспособиться к жизни по мере того, что они могут. Понимаете, а не вызывать какие-то определенные насмешки. Потому что уничтожить намного легче, чем что-либо изменить. Да, нам дают определенные проекты, но, может быть, эти проекты можно каким-то образом, как говорится, совершенствовать и дать свои
резюме, а не только повторять то, что нам навязывают. Может быть, я что-то... Спасибі за ваш коментар. Це ваша власна думка, і ви маєте, звичайно, неї право. Дякую, що долучилися до нашої розмови. Пані Алло, ви хотіли щось відповісти? Я хотіла відповісти, що інклюзивну форму навчання можуть отримати діти, які мають порушення у розвитку. Вони зараз називаються і називалися діти з особливими освітніми потребами. До них відносяться дітки з порушенням зору, з порушенням слуху, з порушенням опорно-рухового апарату, психічного розвитку із розумовою відсталістю. Як я казала, що і тепер ми навчаємо дітей із аутизмом. І в порядку організації інклюзивного навчання класи можуть бути до 21 чоловіка, і там може знаходитись дитинка від однієї до трьох дітей з однаковою, з однаковим порушенням. Діти з тяжкими порушеннями, як діти з аутизмом, там ментальними проблемами, вони беруться по одній поки що, тому що йде становлення, ще не можуть працювати і ще не вміють так працювати наші педагоги, тому що ще вони і вивчають. Дефектологи навчалися 5 років в університетах, а потім ще 20-30 років навчалися в садочках і в школах працювати. А зараз ми беремо асистента просто з вищою освітою педагогічною, і він повинен вивчити цю дитину і допомогти вчителю правильно організувати процес. Тому це етап становлення. І тут дійсно, як казала і Сніжана, і Людмила, пані, потрібна команда. Команда батьків, психолога, логопеда, асистента і вчителя. І не треба боятися і прикріпляти цього асистента біля цієї дитини. Він повинен допомагати вчителю організувати. Він асистент класу. Ці процеси. А не сидіти і допомагати ручкою писати. І це, якби буде у нас, ми плануємо вчити і розказувати. І ще до того, що казала от Сніжана, ми були в Італії, і віце-мер Болонії запросив нас в сесійну залу і показав свою секретарку. Це була дівчина 30 років з синдромом Дауна. Представте? Спасибі. Пані, але це було ваше завершальне слово. Пані Сніжана, на завершення. Тим матусям, особливо, що би ви сказали? Найперше, не боятися прийняти, любити своїх дітей. Дійсно, це... можливо, хтось скаже, там мами там уже там на своїх дітях, але це дійсно щастя. Повірте, це щастя, і ви ніколи не пошкодуєте, що у вас є така дитина. Якщо ви прикладете до неї теж максимум зусиль, допоможете їй у цьому світі, ви отримуєте сторицею всю ту любов, яку ви навіть вам і не присниться. Це так. Спасибі, пані Людмила. Я б додавала таке. Саме головне ще виховувати свою дитину так, як би виховували свою нормотипову дитину. Просто цій дитині треба трохи більше уваги, трохи більше сказати, що робити. От приділяти увагу – це саме основне. Займатися з нею, розвивати, не закривати. Водити так само в якісь театри, лялькові, кінотеатри, в цирки, не боятися – саме основне. Так, дитина може спочатку не буде так себе добре поводити, чи що, але вона привчиться до поведінки і буде гарно себе поводити. Дякую. Пані Лариса, вам на завершення. А я як лікар підтримую батьків, які вже мають таких дітей, що їх треба розвивати, соціалізувати, дати їм путівку в життя. Але з іншого боку, я рахую, що сім'ї таку інформацію мають приймати поінформовано, що вони готові дати цій дитині все те, що вона буде вимагати. І тому як лікар запрошую всіх вагітних вчасно приходити на обстеження, робити вчасні обстеження, це мається на увазі в першому триместрі до 12 тижнів. І якщо доля вирішила народити вам таку дитину, то прийняти таке рішення усвідомлено і дати їй все те, що вона буде вимагати. Дякую вам, шановні гості, дякую вам, шановні глядачі. Давайте ж не будемо забувати, що всі ми люди і всі ми маємо право на щасливе життя. Завершити сьогоднішній ефір пропоную невеличким відео. Thank you.
мамо, я звертаюся до тебе. У нас все буде добре. Не переживай, я буду любити тебе. Я буду тобі допомагати. Я буду гратися і малювати, бігати і стрибати, вчитися і співати. Іноді я буду пошкодувати, але моє серце сповнене любов'ю до світу. Будуть багато випробувань, але ми все зможемо. Адже ми разом, ми сім'я, і я завжди тебе підтримую.